Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні у нас у гостях Олена Кваша, перший заступник директора виконавчого філії НТКУ. Олена, доброго вечора. Вітаю в нашій студії. Спілкуємось з вами, хоча ще осінь на дворі, але говоримо вже про Новий рік, який вже не за горами у нас. Наш канал тримає таку гарну традицію. Щороку у нас є новорічні вогники. І знаю, що вже творча група почала підготовку до цьогорічного шоу. Угу. Тож, яка буде специфіка? Чим відрізнятиметься вогник 2017? Ну, насправді, 5 років ми дійсно тримаємо цю пальму первенства серед всіх регіональних ТРК. Ми дійсно робимо свій новорічний проєкт. Досить відповідальна історія, насправді, досить емоційна, досить атмосферна. І нам дуже приємно, що, власне, ми це витримали і вийшли вже на такий мікро-міні-ювілей, якщо так можна, звичайно, сказати. Да? А цього року, так, звичайно, дуже хочеться, щоб проєкт був вдалим, цікавим, атмосферним. І таким, щоб якомога більше глядачів дивилися саме наш телеканал. І така тенденція, і така традиція, на щастя, і на нашу радість вже з'явилася у жителів нашої області. І я знаю, що дуже багато глядачів надають перевагу саме місцевому новорічному проєкту, за що вам величезне спасибі. Дякую за довіру. І я сподіваюся, що і цього року ми вас не розчаруємо, здивуємо в хорошому сенсі цього слова. Тож, якщо повернутися до формату. Минулого року ми вперше спробували себе у такому, скажімо, практично кіножанрі. Да? З'явилася вже новорічна історія, в якій грали наші відомі жителі обласного центру, та й не тільки. В рамках нашої області ці люди відомі. Це надзвичайно популярний шоу-баріста, я би так охарактеризувала Віктора Душака, та артистка, заслужена, народна, улюблена артистка багатьох, Ірина Іллівна Дейнекіна, так, які, в принципі, зіграли роль таких провідників у новорічній історії і зв'язували між собою всі кліпи, всі сюжетні замальовки, які ми відзняли минулого року. Так? Було 18, якщо я не помиляюсь, відеокліпів з музичними роботами, так? І близько десятка таких замальовок кулінарних. Да? Тож ми поєднали музичний проєкт і кулінарний проєкт. І, власне, ось таким вийшов, якщо так досить сухо, да, охарактеризувати минулорічний вогник. Цьогоріч ми вирішили, що, маючи досвід минулого року і маючи досвід взагалі попередніх років, дуже хочеться зробити вже дійсно таке серйозне, доросле, новорічне таке дійство, да, в нашому ефірі і відзняти новорічну комедію своїми силами. Так? Вона комедія новорічна, музична, і дуже хочеться, щоб наші активні кіровоградці, які беруть участь у цьому проєкті, вже декілька років віднайшли себе вже у якості навіть акторів. Да? Над цим вже працює наша сценарна група, для кожного буде не тільки варіант музично-пісенний, так, а ще і ігровий. Тому дуже хвилюємося, робота розпочалася вже насправді досить давно, ми ще влітку замислилися і розпочали опрацьовувати декілька варіантів сценарію. Тільки насправді минулого тижня ми дійшли спільної думки щодо того, яким же, власне, цей новорічний вогник має бути. І вже зараз триває активна робота. Тож, як ви зрозуміли, буде музична комедія, збережемо традицію музичних кліпів, з кожним будемо працювати індивідуально, з кожним будемо працювати так, щоб допомогти розкрити свої таланти. І повірте, у наших глядачів їх дуже-дуже багато, і нам це надзвичайно приємно, оскільки тільки протягом останнього тижня до мене особисто в Фейсбук звертається вже, мабуть, ну, з десяток людей, які хочуть брати участь в проєкті і пропонують всіляку підтримку. Ми дуже цьому раді, ми вдячні вам за таку довіру і сподіваємося, що ви себе також реалізуєте в новій якості, в новому амплуа, і це буде вам приємно і подарує дійсно таке відчуття новорічного дива і новорічної такої, я не знаю, ну, фантазії, яку можна зробити реальністю. Чи можна говорити про те, що учасниками стануть якісь відомі і цьогоріч особистості? Безумовно, безумовно, так. Так, ми за цим принципом і працюємо вже 5-й рік. Ми запрошуємо і всіх бажаючих, і, звичайно, намагаємося, щоб в проєкті брали участь і політики, і представники соціальної, культурної,
сфери нашої області, нашого міста і не тільки. Декілька років назад у нас навіть брали участь представники всеукраїнської естради. Тому зупинятися не будемо і відкриті для всіх, навіть якщо, наприклад, Дональд Трамп захоче, ми його візьмемо до себе. Запросимо, так? Кастинг окремо буде для нього? Просто без кастингу візьмемо, так. Олена, також знаю, що цьогоріч буде нова для Вогника річ, така якась соціальна складова, чи можемо... Да, відкрити завісу, що безумовно, і ми також думали, що було би непогано, аби мрії здійснилися в новорічну ніч не тільки у тих, хто власне мріяв заспівати, да, на центральному телеканалі нашої області, а ще у інших жителів нашої області, у маленьких, у тих, хто, на жаль, є одиноким, так, але мріє Новий рік про тепло і про затишок і таке інше. Тому ми вирішили, що всім, хто буде брати участь у новорічному проєкті, ми запропонуємо здійснити, ну, хоча б одну новорічну мрію. Зараз ми працюємо над базою, власне, тих людей, для яких ми будемо допомагати, так, і з якими ми будемо спільно працювати над тим, щоб їхня мрія була реалізована. Звичайно, це соціальна категорія, звичайно, це будуть і діти-сироти, і, звичайно, нам би дуже хотілося, щоб учасники цього проєкту з розумінням поставилися до цієї інновації і допомогли нам, як справжні Діди Морози і Снігуроньки, реалізувати ось такі новорічні, дійсно новорічні мрії. Хто буде цьогоріч працювати над шоу? Стала команда, яка вже працювала і минулого, і позаминулого року. Говорю з приємністю і презентую цих молодих, творчих, амбітних людей. Це Катерина Мурована, це Ілля Зільонкін, це Микола Галавко. Звичайно, нам допомагає надзвичайно серйозно і потужно з комп'ютерною графікою Олексій Сімонов. Звичайно, це команда наших музичних чарівників, інакше я не можу сказати, це і Сергій Колчин, і Оксана Яненко, і ще дуже багато людей, які залишаються поза кадром. Але повірте, їхній вплив на новорічний проєкт також не такий малий, як би здавалося. І на завершення, куди мають звертатись, куди можуть звертатись кіровграці, які хочуть взяти участь у Вогнику? І нагадаю дедлайни, да. Насправді часу залишилося зовсім мало, і основна вже команда, яка буде задіяна у Вогнику, в принципі, сформована, я можу так сказати. Але ми визначили термін 7 жовтня. До 7 жовтня ще маєте можливість записатися і сказати, що так, я хочу співати, або я хочу виступити з якимось іншим номером, там, я не знаю, навіть читати вірші, да, але вони мають бути новорічні, святкові, позитивні, добрі. Там, можливо, не про Новий рік обов'язково, можливо, про інші людські цінності, але це однозначно має бути з позитивом. Тому ви можете звертатися до мене на моїй персональній сторіночці в Фейсбуці або звертатися сюди в телерадіокомпанію. Ми знаходимося на площі Героїв Майдану 1, кабінет 137. В цілому контакти озвучено. Строки визначено. Єдине, що я буду просити, не зволікати, оскільки, скажімо так, реалізація здійснення новорічних мрій та проєктів потребує дуже багато часу. Тому давайте всі разом на це зважати і працювати відповідально. Ось така інформація. Я вам дякую, Олено, і нагадаю нашим глядачам, що цьогоріч новорічний вогник на каналі Кіровоград буде здійснювати мрії не лише самих учасників вогнику, а й кіровоградців та жителів нашої області. Нагадаю, що в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Оленою Кувашою, першим заступником директора виконавчого філії НТКУ. Залишайтесь з нами. До побачення.